Прийшов час чистити мою прайм машину. Ви знаєте, що я це роблю абсолютно регулярно. Він там на кожні 3 тижні старатися, можна кожні 3-4 тижні. Важливо від того, наскільки часто ви перете. Ну, я беру дуже часто, тому стараюся чистити її максимально часто. У мене є співаси для чищення пральної машини, та не тільки пральної машини, взагалі побутової техніки і чайників. В нас тут потрібно 3 столових ложки засобу. Ми закидаємо пральну машину, включаємо без речей, без нічого, просто в холосту на температуру 60 градусів. І так, закидаємо ми одну столову ложку просто в звичайну параган, другу і третю. І температура в нас на 60 градусів. Все, закриваємо і натискаємо кнопочку старт. Все одно в нас буде там її прочищати. Я от ще добила шланг, щоб показати вам, яка вода буде стікати. О, Боже, вона то вразу така жовта та вода. Це капець. Фу. І то рахуйте, я промиваю пранку кожних 3 тижні, яка витікає. А там же й осідає цей бруд весь на дні. От так то, дівчатонька. Треба бачити. Ти бачиш спробувати. А, то що точно воно буде другий раз ще потім промивати. Так що бачите, треба пральну машину завжди чистити, щоб от, бо знаєте, то і одяг жовтіє. І потім на задній стінці барабану такий утворюється бруд і накид, і таке воно все ужасно виглядає, це просто капець. Навіть на резинці? А, на резинці, так, то точно навіть на резинці утворюється так само. Тому дуже вам рекомендую, послання на сторінку залишаю вкотре. Все буду спускати, бо штин просто ужасний. Обов'язково собі придбайте, і раджу вам брати обов'язково ось таких 2 пачки, вистачить вам на півроку. Також цим засобом дуже класно відбувається накид в чайнику. Зараз вам покажу, який у нас всередині є чайник, який тут є накид. І цей засіб справиться з цим на раз-два. Для чайника нам потрібні 1,5 столових ложки. Закидаємо одну і ще трішечки. Тоді заливаємо водою і ставимо, щоб закипіло. Чайник виключається, можна навіть 2 рази, щоб закипіло, якщо там прям такий дуже сильний є вже накид. І тоді промиваємо водичкою і буде готово. Зараз я вам це все покажу. Чайничок у нас якраз прокипів, виключився. Водичку зливаємо. І дивимося на наш крутецький результат. Це просто вау! І я, і багато хто з вас знайомі з такою проблемою, яка називається, що ото все мені зожерли ті слимаки і ті ревлики. Але є такі засоби, які можуть це попередити. От так стараєшся, вирощуєш щось, чи ту полуничку, чи ту квіточку, та будь-що. От прийде слимак і то все зожере. У мене, наприклад, дивіться, яка тут вже красивезна робиться в трояндочка. Я просто милуюся, виходжу кожного разу. І тут такий в мене є трошки сад городний. І хочу я посипати тут ці гранулки, щоб воно мені все не пожерло. А в нас є такі і ці такі чорно-сірі слимаки. І равлики в нас тут взагалі дуже багато. А ще є такі помаранчеві слимаки. Це взагалі тренда. Тому зараз будемо цим всім займатися і це все рятувати. Дуже ефективний засіб для боротьби з равликами та слимаками в приміщеннях, у дворі, на садових доріжках, в гаражі, в альтанках. І препарат не є засобом для захисту рослин, має шлункову та контактну дію, діє декілька годин після застосування і зберігає ефективність до 3 місяців. Засіб є надзвичайно стійкий до вологи, він не пліснявий є і ефективність не знижується навіть після дощу, коли слимаки є особливо активні. Ну і звісно ж вартість такого засобу дуже дешева. Тому обов'язково візьміть собі ці сині гранулки. Також в магазинчику Ампера з'явилося дуже багато класних різних засобів. Як один із них – це засіб для миття та очищення ванних кімнат. Ефективно видаляє кахельну цвіль, наліт, відкладення, солі, жорсткості води, сечовий камінь, залишки мила і не містить хлору. Наносимо цей засіб на декілька хвилин і він справляється зі своїм завданням. Зараз я хочу помити ось цей кран. Дивимося, який він у нас є до. Беремо ось цей засіб і наносимо. Залишаємо на трішки. Пройшло у нас хвилиночок 5. Дивимося, що у нас тут по результату. Беру губку. Супер! Дуже класно роз'їдає ось цей такий, бачите, вапняний наліт і водний камінь. Нічого абсолютно немає. І ще ми, якщо протремо зараз на сухо, будемо бачити, який в нас кран після.
Асортимент в них дійсно зараз оновився, і він є дуже широкий, тому знайдете дуже багато всяких різних засобів. Там є і антижир, і сави, і антивібраційні підставки. Коли ваша пральна машинка, так знаєте, стрибає, не можете дати з тим раду, то обов'язково зніміть собі ці антивібраційні підставки, вони дуже класно працюють. І ось такі капсулки для прання можете собі також брати поштучно, вони дійсно за гарною і вигідною ціною. Ну і звісно, ці засоби всі дуже вам теж рекомендую для чищення пральної машини, для чищення чайника. Ну і це від Слимаки. Заходьте, переглядайте собі асортимент. І ціни, ще раз хочу сказати, що в них дуже-дуже доступні. І взагалі люди, які користуються їхніми засобами, завжди пишуть їм гарні, класні, позитивні відгуки, що вони дійсно працюють. В них вже більше як 9800 задоволених клієнтів. Я впевнена, що їхня цифра буде рости, і одним із них ви можете стати. Тому залітайте в магазинчик і зберігайте собі. Я вам покажу, який собі купальник купила. Замовила просто в інтернеті, десь знайшла. Ось такий от, новесенький. Він мені ще пригодиться, тому що маю трохи плани. А які плани, то вже побачите потім з часом. Єдине, що хочу вам показати купальничок. Ось такий, сподіваюся. Ні, ну я думаю, що він по-любому на мене буде добренький. Тут ніби мало би гарно груди тримати, бо такий досить твердий пушап. Єдине, що я хотіла стрінгами, але щось не могла знайти стрінгами. Ось такий собі взяла. Нарешті ми вже трошки в хаті поприбирали. Зараз ще виношу ці квіти. Вони вже майже віджили своє життя. Ну, вже вони, знаєте, такі страшненькі виглядають. Та й все. Фу, так би хотілося тут на той гамак сісти собі, перепочити. Може, зараз так і зроблю на 2 хвилинки. Бо змучилася вже, слухайте, змучилася. Початок такий, знаєте, тижня, а роботи купа і купа. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see her when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything. Я завжди думала, коли ти той тадечик вже виросте, буде бігати своїми ножками. Ну, а на що ти той камінь такий великий тягнеш, зайчику? Тадей! Тадей! Що ти робиш? Ти все мусиш спробувати, тебе всюди має бути.